Супер. Олег, була інформація про те, що ви попали десь під обстріли, чи, можливо, були, чи перебуваєте. Як зараз у вас стан? Не побоюсь запитати, навіть моральний. Вся країна зараз під обстрілами. Від сходу до заходу. Немає ні одного безпечного місця, на жаль, в країні через російську агресію. Другорядне. Головне, який стан наших захисників. Щоб в них було здоров'я, сили і щоб весь народ підтримав українську армію. Тому що це єдиний сьогодні захист, як ми і завжди казали, і попереджали. Що єдиний, хто захистить Україну, це українська армія, більше ніхто. Тому слава українській армії, здоров'я захисникам і сил. І все, що треба для них, кожен має зробити, щоб підтримати українську армію. Знаєте, є такі вислів, да, не годуй свою армію, буде готувати чужу. От сьогодні нарешті ми ще раз у цьому переконалися, що треба годувати свою, годувати, озброювати і робити, щоб наша була найкраща. Тому що коли ворог приходить, ніхто не прийде тебе захищати. Ні поляки, ні німці, ні американці, ніхто. Тільки українці захистять свою землю і українська армія. Я з вами згодна. А ви як вважаєте, наші західні партнери нам достатньо допомагають? Чи, можливо, можна було б, як то кажуть, трішки краще? Не знаю, чи трішки краще, але точно трішки, набагато трішки раніше треба було допомагати. Тому що коли, тільки після наступу Путіна, після того, коли його фашистські війська напали на нашу країну, почали надавати нам допомогу, і ще й вагаються, що дати чи не дати, це треба було давно робити. І санкції вводити не після нападу, не санкції за напад, а санкції для того, щоб не було нападу. І ми закликали до цього наших міжнародних партнерів. На превеликий жаль, вони то газопроводи північні будували, то гроші ще рахували. Замість того, щоб тепер рахувати, скільки щодня гине українців через російські бомбардування і через російську агресію. Тому я вважаю абсолютно аморальною поведінку тих, хто навіть сьогодні вагається у Європі допомагати Україні чи не допомагати. Тому що сьогодні Україна бореться не тільки за себе, а й за те, щоб війни не було у європейських столицях. І якщо вони не розуміють, що ми захищаємо їх, ну, значить, це такий рівень тих, хто сьогодні керує світом. Довели країни, світ до Третьої світової війни. Загравали. Путіна треба було зупиняти в 2008 році, коли напав на Грузію. У 2014-му, коли захопив Крим і Донбас. А не домовлятися з ним, умиротворяти і думати, що таким чином вони зупинять агресора. Ні, не зупинили. Тому висновок один. Єдина можливість зупинити Путіна – це дати йому по зубам. Зараз так, щоб в Москві був підписаний акт про капітуляцію. А як ви вважаєте, за 8 років два президенти, один Петро Порошенко, другий Володимир Зеленський, не вирішили це питання. Не вирішили питання ні Криму, ні Донбасу. Чому так сталося? Чому ніхто не сів за стіл переговорів, аби не допустити таких жахіть, які відбуваються зараз? Ні Порошенко, ні Зеленський не могли вирішити як питання повернення Криму, Донбасу з однієї причини. Тому що Путін не збирався вирішувати це питання. Тому що Росія, яка весь час вимагала від України мінських домовленостей виконання, сама їх не збиралась виконувати. І так зване визнання ЛНР, ДНР, роздача російських паспортів на Донбасі – усе це підтвердження, що Москва одразу не збиралася повертати Україні території, не збиралась виконувати мінські домовленості, і вони готувалися до війни проти України. Документи, які вилучені нашими військовими у полонених фашистів, показують, що війна готувалася давно. Диверсійні групи, які засилали сюди в Україну і зараз діють в Україні, в тому числі в Києві, засилалися давно. Тобто план Москви був один. Це не повернення територій чи відновлення миру на Донбасі і в Україні, а навпаки розв'язання війни проти України. Тому ніхто, ні Зеленський, ні Порошенко, ні навіть Ляшко не зміг би в дипломатичний спосіб вернути Крим і Донбас. Але я вам скажу, сьогодні руки розв'язані. Російська агресія проти України дає нам шанс вернути і Донецьк, і Луганськ, і Крим у військовий спосіб. А як ви вважаєте, наші західні партнери можуть от зробити ще якийсь крок для того, аби остаточно от нам допомогти? От допомогти нормально, а не просто там закрити простір, наприклад, закрите небо.
ніхто українцям не допоможе, якщо ми самі себе не захистимо. Але безумовно, наші західні партнери, союзники можуть зробити значно більше для підтримки України. І це не лише закриття неба. Небо можна закрити, і давши Україні найсучасніші засоби протиповітряної оборони. Сьогодні Росія, на жаль, домінує в небі. Саме тому вони обстрілюють градами, бомблять українські міста і села. Дайте нам протиповітряну оборону для того, щоб автоматом збивати їхні фашистські ці орди літаків, гелікоптерів, десанти, щоб не допускати, щоб укриття зробити, залізний купол над українським небом. Дайте, наші союзники повинні дати нам авіацію для того, щоб наші аси, найкращі аси, літали на найсучасніших літаках і збивали російських фашистів у небі. І захищали українців від цих масових фашистських бомбардувань, які щодня і щоночі відбуваються сьогодні по всій Україні. Тобто, на вашу думку, перший крок, така реальна допомога, це саме повітряні сили з Європи, там США, так? Зброя для української армії найсучасніша, гуманітарна складова для українських громадян, які сьогодні страждають від російських фашистів. Ну і безумовно санкції, щоб йобнути нахер всю російську економіку, щоб вони більше ніколи не встали. Ну так, санкції зараз доволі багато. І повинні припинити купувати в Росії газ і нафту. 40% російського бюджету минулого 21-го року – це надходження від продажу газу і нафти. І тому Європа і всі, хто розказує, що з нами, припиніть купувати російську газ і нафту, припиніть фінансувати агресію проти України, купуючи російський газ і нафту. Ну, наскільки я знаю, Німеччина заявила про те, що збирається усі свої сили мобілізувати для того, аби відірватися, як то кажуть, від газової голки Росії. Але це ж вдарить і економічно по Європі доволі. Чи вона буде готова зараз зробити цей крок? Зараз треба не гроші рахувати, які втрати Європа. А Європа повинна рахувати, скільки життів вони врятують. Ніякі гроші не варті ні одного життя маленької дитини, яка гине в Харкові, у Сумах, чи в Маріуполі, чи в Києві. Ніякі гроші не варті того, щоб лилася кров людська. Тому не гроші хай рахують, скільки не зароблять, а скільки людських життів врятують, надавши допомогу сьогодні українцям, надавши собі допомогу. Тому що допомагаючи українцям, допомагають самі собі. І перейдемо до такого питання, більш-менш, як то кажуть, приємного. Як Путін, на вашу думку, закінчить своє нікчемне життя? Думаю, так же, як і Гітлер. Путін – це Гітлер 21 століття. Він має закінчити так, як Гітлер. А вся путінська кліка на лаві підсудних нового Нюрнберзького трибуналу. Чи це буде Харківський трибунал, чи це буде Київський трибунал, чи це буде Охтирський чи Маріупольський трибунал. Отам, де вони сьогодні розстрілюють наші міста, там, де вони вбивають наших людей, отам вся ця путінська кліка повинна сидіти на лаві підсудних цього трибуналу, міжнародного трибуналу. А ви як думаєте, це швидко трапиться? Це залежить виключно від нас. Ми, українці, нездоланна нація. Ніхто і ніколи не здолає ні Україну, ні українців. Міжнародний фронт проти цього Гітлера сучасності, українська боротьба – це те, що пришвидшує перемогу. І Росія підпише акт капітуляції в Москві. Ми звільнимо Донбас, ми звільнимо Крим, ми повернемо всі наші території. В мене немає жодного сумніву. Ніхто ніколи не захопить Київ. І безумовно, однозначно, я абсолютно впевнений, що Україна переможе і українці переможуть. Але якомога важливо, щоб це якомога менше життів полягло, якомога менше крові пролити. От саме для цього нам треба максимальна міжнародна підтримка. Їхніми найсучасніші технології, найсучасніші засоби захисту, найсучасніша зброя. Це те, що допоможе врятувати життя мільйонів і мільйонів українців. Цей фашист, цей варвар 21 століття, кремлівський шизофренік, фюрер, який з'їхав з глузду, який готовий заради своїх амбіцій, заради свого уявного світу поховати весь світ під ядерною небезпекою, він повинен бути зупинений. Дай Боже, як то кажуть. Дякую вам, Олександр Юрійович, що на зв'язок. Слава Україні! Героям слави! Дякую. І питання героїчного Києва. Весь світ повинен знати, Київ стоїть, Україна стоїть,
ніхто руки не опустить, ніхто не здасться. Українська нація сьогодні демонструє всьому світу, як треба захищати свою рідну землю. Ми переможемо, тому що ми захищаємо свою землю. А ворог програє, тому що за його спиною немає правди, немає справедливості. Це загарбники, які прийшли на чужу землю і тут поляжуть той, хто не здасться. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава! До побачення.